усі ворожі стріли, проти нас не мають сили, не боюсь біди вночі, довіряю я тобі сотнями, тисячами, ангели воюють з нами, і побачу, як впадуть вороги до твоїх рук, в тебе сила і вся влада, в тебе справедливість, правда, і хвалу всю принесу, в тобі славу я знайду. Кам'янське, церква Еммануїл, дякуємо вам дуже велике за допомогу нашому городу Ізюму, так як ми тут в основному всі безробітні, підприємства в нас не працюють, нічого не працює, привозьте нам, пожалуйста, що можете, і дякуємо за те, що ви нам привезли. Разом йдемо до перемоги, так. Да. Спасибо, амінь. Я з міста Ізюм. Я дуже дякую всім віруючим людям з міста Кам'янське за те, що вони потурбувалися про нас, за те, що вони нам привезли такі гарні подарунки, що нас підтримуєте своїми молитвами в трудну хвилину. Не боюсь біди вночі, довіряю я тобі.